Про плюси та мінуси і бюджету наступного року, і податкового закону говоримо прямо зараз із міністром фінансів Сергієм Марченком. Пане міністре, дякую, що завітали. Добре. Ну що, поклавши руку на серце, бюджет наступного року, проект бюджету, давайте з нього почнемо. Він міг бути краще чи ні? Ну, ви знаєте, він кращий, ніж бюджет цього року, і значно кращий, ніж бюджет 2020 року. І він вперше за 10 років бюджет дійсно розвитку, тому що доля капітальних видатків, частка, складає 9,4% або 140 мільярдів гривень. Це найбільша частка за 10 останніх років. Тобто це бюджет, який не тільки на проїдання, але й на розвиток. Тобто я вважаю, що з цієї точки зору характеристика бюджету, ну, моя як міністра фінансів, досить оптимістична. Пане Сергію, а чому його не можна вважати бюджетом соціального розвитку? Якщо чесно, цифри зростання соціальних виплат, ну, вони якось не дуже вражають. У нас питання соціальних видатків завжди пов'язане з інфляцією. Тут треба знаходити розумний баланс. Цього року на суттєво зросла мінімальна заробітна плата, і вартість енергоносіїв і інше спричинили високу інфляцію. Тому для того, щоб не спровокувати наступний виток інфляції, рік наступний передбачає помірне зростання цих показників. Інфляція, яка прогнозована, плюс 2%. І ми вважаємо це нормально і достатньо. Якщо буде можливості підвищувати, ми будемо робити такі кроки. Але на даному етапі, в зв'язку з пріоритетністю медицини, визначили, що медицина має швидшими темпами зростати. А зарплати, до речі, якщо про медицину, зарплати лікарям та середньому персоналу, вони точно зростуть? Ваші опоненти закидають, що ви не підвищили збільшення зарплат, не заклали у програмі медичних гарантій. Відтак пояснюють, що рішення про збільшення буде залежати лише від фінпланів медзакладів і бажання керівництва. Чи так це чи ні? Це не так, якщо банально просто порівняти цифри, фактичні цифри, які в бюджеті 2022 року, з бюджетом 2021 року, плюс 34 мільярди гривень, найбільша сума в цілому бюджеті йде на програму медичних гарантій. Крім того, ще додатково між першим і другим читанням ми додали 2 мільярди гривень на інші заклади, які не є в системі медичних гарантій. Тобто і не тільки в звичайних лікарнях, але й в спеціалізованих лікарнях лікарі будуть отримувати підвищену заробітну плату. Лікарі можуть спати спокійно і середній медперсонал. Взагалі, якщо я згадав про опонентів, ваші опоненти закидають вам головну, знаєте, такий меседж, головна претензія в тому, що бюджет наступного року вони побачили як такий, що обслуговує передвиборчі обіцянки влади нинішньої, дуже сильно, активно фінансуються великі проекти, а соціальна складова, ну, якось так забувається. Що ви, як ви можете це прокоментувати? Ну, я не погоджуюся з термінологією, тому що якщо б це був популістичний бюджет, популізм передбачає роздачу грошей людям і зростання соціальних. У нас це люблять робити за кілька місяців до виборів, краще запам'ятовується. Не впевнений. Тому якщо говорити з точки зору інтересів країни, то вкладаючи кошти в тому числі на розвиток інфраструктури, дорожньої авіаінфраструктури, залізничної, ви вкладаєте в розвиток. І це не є досить так привабливо електорально. Тому я не впевнений, що це пов'язані речі. Є претензія, ну, як мінімум, побажання до бюджету наступного року у міністра оборони. Він заявив про те, що необхідність підвищення зарплат військовим, грошей у бюджеті на це не передбачено. Чому і чи можна це буде виправити наступного року? Міністр оборони отримав найбільший приріз за останні декілька років. І я думаю, що йому варто займатися там оптимізацією видатків всередині. Якщо буде потреба збільшувати видатки, ми будемо шукати таку можливість. Але, об'єктивно кажучи, приріст видатків на Міністерство оборони досить суттєвий. За нашою оцінкою, це близько 17 мільярдів гривень. І тому сказати, що Міністерство оборони не забезпечене видатками, я не можу. Це дозволятиме приріст робити досить суттєвий до грошових виплат найменш незахищеним верствам категорії військовослужбовців. Зрозуміло. Ще один тривожний сигнал – зменшення бюджетних витрат на субсидії. Так? З 38,5 мільярдів проти 47,2 у цьому році. Чи не призведеться ще до більшого скорочення субсидіантів в країні? Це дуже просте пояснення існує цьому. Ми змінами до бюджету цього року авансували субсидії наступного року на 9 мільярдів гривень. Тобто до 38 мільярдів ви можете спокійно дати 9, і у вас буде сума 47 мільярдів на субсидії, яка передбачає покриття видатків на субсидії наступного року. Це було зроблено спеціально для того, щоб зменшити навантаження на бюджет наступного року. Тобто всім субсидій вистачить.
Законопроект 5600. Щось пішло не так у вас, вочевидь, тому що, коли ви його презентували, ви говорили, що завдяки ньому Мінфін збере більше 50 мільярдів гривень у бюджет. Вийшло, тепер ви говорите лише про половину. Де втратили ви знаєте, половину? Прекрасно, що взагалі його прийняли, тому що популярні законопроекти, які подобаються всім приймати легко, а ті законопроекти, які носять дуже складний характер, які передбачають навантаження податкове на бізнес, який не платить податки чомусь, який ліквідує податкові ями. Так не говорите це скорочення на половину доходів, да, ймовірне? Це про те, що ви бізнес все ж таки пощадили великий, це а малий та середній і прості малий громадяни заплатять бізнес. Більше, ось цю половину компенсують. Малого середнього бізнесу взагалі не чіпали. Тобто це не стосується малого законопроекту середнього бізнесу, не стосується простих громадян. Це стосується в основному великий бізнес і ті сектора, які перебувають в тій нівій або в сірій зоні, які не сплачували податок. Ну, податок на прибуток, податок на доходи фізичних осіб, ПДВ. Тому ми бачимо в цьому справедливість. Тобто це закон про справедливість. Ті, хто роками не платив податки, вони їх сплатять. Я вам розкажу, як він торкнеться і малого, і середнього бізнесу, і навіть ФОПів. Ви розширили в цьому законопроєкті підстави для запитів податкової. Чи не боїтеся ви, що це дасть таке гарне підґрунтя для розвитку корупції? Або навпаки, податкова в нас перетвориться на... Ну, її головним заданням буде наповнення бюджету за рахунок штрафів. У нас дуже продукується така думка, що податкова – це якийсь страшний орган. Зараз це не так. Вибачте, податкова 30 років на це, напевно, працювала. Це сервісний орган, який працює для всієї країни. І від ефективності роботи цього органу залежить дуже багато в цій країні. Тому сказати, що якісь там прояви корупційні можуть бути чи встановлені цим законом, я не можу. Я більше сказав, що це надана можливість для того, щоб в разі, якщо у запитання є податковий, бізнес міг обґрунтовано їх пояснити, щоб не було якихось недомовок. Ну, якщо вони будуть, ми за цим будемо стежити, обов'язково з вами обговоримо вже після введення цього закону у дію. Дякую вам за ці відповіді. Сергій Марченко, міністр фінансів України, був гостем «Подробиць тижня». На все добре, пане міністре.